Аеропорт починається з КПП. Нині ремонтні роботи завершуються. За програмою відновлення та розвитку комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» цьогоріч з обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Заробляти на зарплату працівникам тут планують власними силами. Тому розпочали будівництво стоянки на 70 місць для вантажного транспорту. Ми зробили розчистку території. От зараз ми плануємо зробити її проектно-кошторисну документацію, щоб вона відповідала європейським стандартам і вона була цікава для відвідування, для відстою тут далекобійників. От також сьогодні ми всередині провели ремонт нашого приміщення, де має бути кімнати для відпочинку водіїв. Тому сьогодні ми плануємо на цю інфраструктуру. І в середньому ми плануємо від цього проекту отримувати по нинішніх підрахунках, тому що час носить свої корективи. Ми приблизно плануємо отримувати 1 100 000 гривень. У штаті Хмельницького аеропорту мають бути 42 кваліфікованих працівники. Нині їх 7. Валерій Подлєсний – військовий пенсіонер. Раніше ремонтував аеродроми. Нині займається створенням злітно-посадкового майданчику для малої авіації та майбутнього аероклубу. Смуга буде грунтова, будуть встановлені гранічні знаки, кутові знаки, буде придбаний комплект посадкових ТЕЦ, два полотнища, червоне для зими, біле для літа. Пілот-професіонал злетить із 300 метрів, але смугу ми робимо 600 для того, щоб вчилися літати. Для учбового зльоту потрібно два рази більше метрів. Два тижні тому розпочали і відновлення аеродрому, розповідає інженер Едуард Кукуруза. Більшість часу ми працювали на РД, так звана рульова дорожка. Повністю були розчищені шви між монолітними блоками, а також бананово їх переливали. В планах повністю відновити перон. Як ви бачите, роботи тривають. І все буде добре, все буде зроблено. І я думаю, скоро хмельничани вже зможуть подорожувати звідси. Ось ця злітно-посадкова смуга не використовувалась впродовж 10 років. Під час останньої сесії депутати обласної ради виділили 198 тисяч гривень на проведення обстеження технічного стану злітно-посадкової смуги. Після її поточного ремонту, який ми плануємо завершити в жовтні місяці, сьогодні буде заключений договір з інститутом «Укрдорпроект», який дасть нам можливість, перше, визначити технічний стан нашої злітно-посадкової смуги, визначити коефіцієнт щеплення, такий називається в аеросвіті, це як коефіцієнт ПЦН, який дасть можливість визначати, який клас повітряних суден може приймати наша злітно-посадкова смуга. І третій момент, воно дасть нам можливість сформувати передтехнічні завдання для розроблення проектно-кошторисної документації на проведення реконструкції. Доки аеропорт відновлюють, командно-пропускний пункт місяць тому залізли злодії. Розбили скло і зламали 18 замків. На території аеропорту вже що могли вкрасти, то вкрасли 10-9 років назад. Тому наші приміщення, які сьогодні є, я з великим задоволенням відкрию для любого і для любого покажу. Це сьогодні треба 3 тисячі, щоб ми мали десь направити на інший момент. Ми мусимо встановлювати те, чого нам нанесли збитки. Нагадаю, обласна програма відновлення та розвитку Хмельницького литовища розрахована до 2022 року. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.